У Тернополі розвивають міні-футбол для тих, кому за 40. Уже відбувся четвертий турнір між ветеранами-аматорами. Присвятили його бійцям Тернопільського батальйону «Збруч». Після гри організатори вручили воїнам ключі від позашльовика, котрий передали для потреб АТО українська діаспора з Англії. Якщо раніше в змаганнях брали участь лише тернополяни, то тепер долучилися футболісти з районів. Загалом 12 команд. Наймолодшим учасникам по 40 років, найстаршому – 60. Мета турніру – гра заради спілкування, адже це те, чого так бракує у вік комп'ютеризації. А ще такі товариські зустрічі – один із позитивів у нелегкий для України час. Приємно тако зібратися, наприклад, побачити тих друзів, з якими ти колись виступав в молодості, можливо, десь і грав за одну команду, грав так, щоб були між собою суперниками. Зараз дуже інтересно зустрітися, пограти, побачити їх вживу, побачити, що хлопці ще грають в футбол, і дуже приємно з ними поспілкуватися. Зараз таке життя, що багато часу займає робота. І це для нас, скажімо так, і відпочинок, і якась можливість відійти від таких щоденних турбот, поспілкуватися, порухатися, підтримати форму. Це є для нас важливо. Це частинка нашого життя. В Кременці також дуже часто проводяться такі турніри по футболу. Є багато там таких хлопців, які за це вболівають і саме його розвивають як ветерани, тому що є ті футболісти, такі як Олег Бендесюк, які грали колись і в вищій лізі в нашій команді «Нивя», і дуже успішно розвивається. Ініціатор та організатор змагань Олександр Салій – президент футзального клубу «Баку Юнайтед Лондон». До того ж, він професійний футбольний суддя і обслуговує ігри чемпіонату Англії. Пан Олександр часто приїжджає до рідного міста. І не лише заради футболу. Як представник української діаспори в Лондоні, передає з Англії допомогу для воїнів АТО і сім'ям загиблих героїв. Ми перегнали вже 5 машин. Джипів на передову. Ці машини працюють тільки з нашими солдатами, ми за цим слідкуємо, щоб вони нікуди не йшли. 2 перших машини на батальйон «Донбас» були перенесені, і зараз 3 машини на батальйон «Збруч» ми передаємо, наш тернопільський батальйон. Сьогодні ми вручимо 1 машину, попередніх 4 ми вже вручили. Також ми передаємо дуже багато медикаментів, медобладнання. Військові наголошують, допомога українським бійцям надзвичайно необхідна, і вони вдячні за турботу. Люди, які приїжджають сюди, привозять звітом нам допомогу. За що ми і не перший раз, не другий раз, бо допомога йде стабільно і постійно. Тому за це ми дякуємо людям, які проживають на даний час, заробляють Англії, Ірландії. І, каже, бажаємо їм, передаємо привіт і бажаємо їм щастя, здоров'я, також, як і всім нашим тернополянам.